Також Володимир Зеленський попередив президента Франції Еммануеля Макрона про підготовку росіянами провокацій на Запорізькій АЕС. У телефонній розмові лідери двох країн домовилися тримати ситуацію на максимальному контролі разом із МАГАТЕ. Також ішлося про підготовку до саміту НАТО. Зеленський наголосив, що саме зараз світ має діяти рішуче і військово, і політично. Тому дуже важливо, щоб саміт у Вільнюсі був результативним.